Відрізок дороги по вулиці Чорновола від Перехрест із Незалежності та Ротондівську капітально відремонтували. Загальна протяжність ділянки – 323 метри. Відповідно до проєкту зроблено не лише саму дорогу, а й прокладені бордюри, облаштовані тротуари. Тепер дійшла черга і до створення зелених зон. Вам сьогодні дістався такий найтехнічніший інструмент. От як вам працюється, з яким настроєм? А це інструмент дуже відповідальний, тому взяв на себе його Сергій Анатолійович. Це інструмент, куплений комунальником, дуже класна штука, яка допомагає в роботі посадки дерев. Сьогодні дуже приємна акція, це якби завершення такої ремонту, реконструкції вулиці Чорновола. Посадка зелених насаджень. Ми запросили і депутатів, і громадськість, хто захотів прийняти участь в цій благодійній такій акції. Раді всіх бачити. Це тільки початок. Я впевнений, що вулиця Чорновола повинна бути таким маленьким зразком для інших вулиць. Це таке приблизно, ми повинні такий порядок навести на інших вулицях. І благоустрій, і територія, і саме асфальтове бетонне покриття. Тому приємно працювати, я думаю, все. Вийти з кабінетів і зайнятися такою прикладною роботою. До висадки дерев та кущів долучились працівники СКП «Комунальник», виконавчого комітету Смілянської міської ради, депутати та всі охочі. Депутатський корпус і тут показав свою злагодженість та відповідальність. Розподілили роботу, визначили почерговість та приступили до виконання. Це історична подія в нашому місті. Сьогодні весь колектив Смілянської міської ради, весь депутатський корпус, практично весь, прийшов підтримати ідеї, які хочуть створити в нашому місті покращення. Це європейське місце, вулиця Чорновола, за яку і я в тому числі добивався, за підтримки наших депутатів і міського голови. Ми зробили цю вулицю, тепер робимо озеленення. І сьогодні ми висаджуємо кусти, дерева, і ця вулиця буде одна із перших, найпрекрасніша в нашому місті. З яким настроєм сьогодні працюєте? З прекрасним настроєм долучила до цієї прекрасної справи висадки дерев, кущів. З задоволенням приєдналася. Як завжди, це приємна справа для наших смілян. І приємно потім спостерігати за своєю працею, за своїм певним вкладом цю діяльність. Коли виросте, так, звісно. Допомогти у добрій справі озеленення Сміли вирішили представники ветеранської організації міста. Запевняють, у них душа радіє від такої масової дружньої акції. Вони ще з молоду пам'ятають, як такі роботи були нормою для всіх колективів та мешканців Сміли. Це дуже добре, що сьогодні зібралось багато людей. Люди, які живуть у місті і турбуються за те, щоб місто було красивіше, щоб було більш гарніше жити в цьому місті. Це вже не перший рік воно так робиться. І дуже добре, що не тільки в квітні місяці проводяться ці, як називається, толока, а й навіть осінню, коли провели гарну роботу, зробили дорогу, отремонтували, бо тут завжди було в цьому місті, не зовсім гарно було тоді колись, а зараз таку красоту зробили. І то, тепер ви завершуєте красу. Так, завершую, це якраз буде така буде алея дружби. Це дуже добре. Не змогли пройти мимо і місцеві жителі. Хтось виносив воду з двору для поливу, хтось добрим словом підтримував, а деякі долучались до роботи. Всі хочуть жити в красивому та облаштованому місті. Я взагалі люблю зелене насадження. Приємно дивитися, що влада займається цим ділом. От і дивіться, такі насадження, як самшити, оце спірія, кущики. Це кущі, які не потребують взагалі ніякого оброблення. Вони самоочищені. Тобто все практично вирішили допомогти, тому що це наша вулиця. Це вулиця В'ячеслава Чорновола. На ній проведений якісний ремонт. Тут знаходиться ЗАГС. Повинно бути все красиво. Я думаю, що тут, між іншим, надавали нам воду сьогодні, допомагали оці всі люди, які із вернісажа, ось магазин і декор, вони всі допомагали. Я думаю, що вони будуть слідкувати за тим, щоб інші мешканці просто не знищили. За збереження. Так. Ми будемо дякувати, щоб всі люди їй допомагати і казати їм, щоб пильнували. Загалом на вулиці Чорновола висаджено 30 дерев робіній, псевдоакацій, 370 самшитів, 260 спірей, 30 барбарисів, 20 кущів ялівцю та 5 туй-смарагд.
Була заздалегідь розроблена схема розташування всіх зелених насаджень, щоб вони знаходились гармонійно та симетрично вздовж всієї ділянки дороги. Сьогодні проводяться роботи з благоустрою та озеленення вулиці Чорновола. За міські кошти було виділено кошти в сумі 170 тисяч гривень, але в процесі закупівлі тендерних торгів було проведено закупівлю більше 700 кущів, близько 30 дерев, зекономлено бюджетних коштів 34 тисячі гривень. Ми провели 24, вибачаюсь, ми провели торги і сума договору склала 146 тисяч гривень. Тому роботи ми сьогодні продовжуємо на вулиці. Я дякую депутатам міської ради, які долучилися. Ми оголошували тендер тільки на закупівлю зелених насаджень без проведення благоустрою, тому що ми раніше домовились із небайдужими мешканцями цієї вулиці і прилеглих вулиць. Тому дякую людям, які долучилися ініціативним. І сьогодні, я думаю, буде висаджено і зроблена красота на цій вулиці. Єдине прохання до мешканців – ставитися відповідально, щоб ці кущі за зиму нікуди не ділися, нікуди їх не покрали. Я думаю, в наступному році, коли кущі і дерева розростуться, ця вулиця озеленіє, ще більше покращає після повного капітального ремонту та озеленення цієї вулиці. Спеціалісти з ландшафтного дизайну та озеленення будуть ще наступного року трудитись над клумбами біля міського РАЦУ. Попередньо планують, що навколо туй приберуть траву і засиплять білими камінцями. А загалом будь-які зелені насадження потребують постійного догляду та бережного ставлення.